що почалися зміни. Всі ми пам'ятаємо героїв Небесної Сотні. Всі пам'ятаємо хлопців-героїв, які і зараз продовжують гинути на сході України. Ми не маємо морального права відступити ні кроку назад. Саме тому ми тут. І разом. Ми разом повинні працювати. Разом влада, депутатський корпус, громадські активісти, підприємці, небайдужі громадяни повинні працювати як одне ціле і долучитися до однієї справи, щоб зробити наше місто, місто Чернівці, безпечним містом, щоб можна було рухатись автомобільними дорогами безпечно, щоб можна було безпечно прогулюватись з дітками в парках. Ми повинні робити все разом. Тому щиро розраховую на вашу підтримку і довіру. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Дякую.